Як ви бачите, Женя вже відсів від мене, точніше підсів до мене, але бачите, з іншої сторони, тому що у нас у студії дівчата, давайте знайомитися, це хедмейт майстрині Івана Пастух та саме ось Олена Біленька. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Сьогодні будемо говорити дуже цікаву річ про такі творчі роботи, так мається на увазі. Ви вже багато до нас принесли у студію, але хочемо поки з вами більш детально познайомитися і почути на вас коротеньке досьє. Тож, дивимось. Іванна Пастух народилася у Тернопільській області, отримала технічну освіту, але зараз працює за покликанням, бо хобі переросло у професію. Вона хендмейд-майстриня, любить вишивати, в'язати гачком, спицями, подорожувати, кататись на конях та на велосипеді. У вільний час відвідує зумбу та ходить до спортзалу. Одружена, має двох дітей. Життєве кредо – просто дивовижно, скільки задоволення можна отримати практично від усього, що є на світі. Немає більш чудового, ніж приймати і любити себе. Олена Біленька, вінничанка, закінчила Вінницький державний педагогічний університет, спеціальність хімія. Працює в сфері творчості. З дитинства любила малювати та створювати щось своїми руками. Від своєї роботи отримує масу задоволення. В кожну роботу вкладає частинку своєї душі. Серед захоплень любить пекти і декорувати торти. Одружена, має двох діток. Життєве кредо – стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставились до тебе. Супер, зрозуміли тепер про вас трішки більше. Олена, я до вас гарно буду ставитися з сьогоднішнього ефіру. Так, в нас, значить, зараз день фетрового капелюха. Не дарма я прийшов у вашому капелюсі. Ось, на секундочку я зніму. Можете розповісти взагалі, що таке фетр? Ну, фетр – це такий матеріал універсальний. З нього можна робити декор для будинку. Так. Прикраси можна робити. Так. Ой, це я забув собі, що це прикраси можна робити. Це сережка. Сережка. Да. Проб'єш вушку, тоді вляхнути. І предмети одягу, і для телефона он чехли. Ну, все, що тільки забажає ваша душа. Можна іграшки шити. Часто ви робите щось з фетру? Ну, в принципі, так, часто. Часто дітками займаємося, часто робимо щось для дому, для себе. Ну, це простий матеріал, щоб це ось дітками починати з цим займатися? Так, він, правда, є різної жорсткості, тому цупкіший краще ріжеться, м'якший трошки гнеться під ножничками, тому маленьким діткам трішки важко з ним працювати. Так. А що нам потрібно для того, аби виготовити якусь детальку? Тобто потрібно для фетра якісь спеціальні, не знаю, там клеї, фарбу якусь, не знаю, що там з ним? Ну, фетр можна дуже по-різному використовувати, його можна шити, можна також клеїти, ну, але шити він більш тоді надійніше, коли він зашитий, бо клей, ну, є клей, але от шити все-таки краще. Декорувати можна також, ось я зробила такий чехольчик для телефона, от така осіння, вже скажемо, тематика. Так. І от таким собі гарним декоративним шовчиком обшила, ну, і от ті квіти, які я люблю, такі, скажімо, польові. Просто звичайна простенька річ, а вона вже от тобі якби радує око. А також можна ще робити різні аплікації. Ось, наприклад, я дуже люблю використовувати залишки фетру. Вірніше, я не люблю їх викидати. І от я вирізаю всякі листочки, і потім ці листочки також можна от декорувати, наприклад, любу річ, скажімо так, що там ми собі зробили. Це може бути як футлярчик для телефону, так футлярчик для ножиць, для окулярів, для ключів, ну, пенальчик, для ручок, ну, що завгодно. До речі, отой капелюшок також можна декорувати. Да, таким. Мені теж здалося, що чогось мені трошки так, не я просто їх не пришивала, щоб це можна було зробити, наприклад, от зараз показати, як можна їх розположити. Давайте, будь ласка, мені трошечки. Будемо продовжувати говорити і будемо вже їх щось. Зараз вам дамо голочку. Так, дивіться, можна їх пришити як в одному місці. Отак собі зробити гарненький такий собі декорчик. Можна розкидати по всьому, розкидати по всіх полях. Так. Ще хочу заодно сказати, що ми шиємо дуже багато таких речей, які актуальні, які можна використовувати. Ось, наприклад, актуальні і які можна використовувати в повсякденному житті, скажімо так. От брілочок. Я його використала, наприклад, як гольниця. Зазвичай у нас голки валяються, де попало. Так. От вже в мене є отакий це авокадо, це ми недавно шили з дітками, тому тут купа голок, вже засилених, що якщо ви захочете пришивати листочки, то голочка вже у вас засилена є. Це актуально для мам, так, які хочуть сховати від дитини, і щоб вони не вкололися голочкою, так. Ну, так, супер. Ну, авокадо зараз дуже поширений такий овоч, що це, овоч, це фрукт. Так, скоро ось діток буде, знаєте, як то кажуть, осінній такий вальс, чи як воно називається в школах, де потрібно щось майструвати. Хотіли поговорити про фетрового капелюха, тому що у нас таке цікаве свято в календарі. Розкажіть, будь ласка, чи можна його самостійно
можна вдома зробити, до прикладу, та, на якесь свято, до прикладу, нашого малюка? Звичайно, от я сьогодні зараз Ліна розкаже про свій капелюшок, а я про свій. Я сьогодні буквально його за пару хвилин змайструвала, бо в мене його не було готового на телебачення. Ну, викроїла, ну, от, наприклад, якщо ти хочеш капелюх для себе, то треба, звичайно, брати вже фетр більш якісні, плотніші, щоб він щільніший був такий. А тоді... на продаж попростіше, так? Ще до того, ще до того, ні, не на продаж. А ще до капелюшка можна зробити сумочку, клатч для ноутбука, чехольчик. Ну, це і мається на увазі, що вже для довгого тривалого носіння. А якщо щось таке от тобі на один день треба, наприклад, то не берем. От такі прості. А це Ліна розкаже, це вона до... До свята Хеллоуіна, яке в нас наближається, також можна зробити капелюшка. Для цього нам потрібно, викроючку можна скачати з інтернету. Ось такий четвертина кола, робимо коло зубчики, спаліти. Щоб цей, і потрібно два кола, ага. Ось таких. Все. Тут це, я зшила, вже просто готовий, щоб швидше було. Це, ага, це оцей капелюшок, да. Він його вже потрібно зшитий. Зшити. Так. Да. Потім вивернули на іншу сторону, ось тут шовчик вивернули. Ага, так. Одягаємо зверхи. Ось так коло. Оце теж треба одіти. Ще... Да. Не вколотись. Ага, маємо що, це да, зробити, ми щоб... Ага. Не будемо, щоб не витрачати ваш час ефірний. А просто прикріпимо, ми так? Прикріпимо, так. Да, а потім воно все. А, і вже можна якогось, що там? Да, це вже якийсь мах. Павучка якогось прикріпити, якогось там, вже відповідно не знаю, до тематики, до свята, так? Гарбуза, так, то що то актуально. Потім прикриваємо, повертаємось, так? Ще разок, ага. Да, щоб поля закріпити, щоб вони у нас були щільніші, тримали форму. І далі можна декорувати. Тут вшиваємо вже ниточкою по колу, а тут можна декорувати або стрічкою, або обметувальним швом. Тут теж можна прив'язати якийсь бантик, зробити, паучків повирізати тих самих светру, наклеювати. Можна себе. Класно. Скажіть, будь ласка, з дітками, що ви найчастіше виготовляєте? Тобто, що їм найбільше до душі, так? Ну, діти зазвичай люблять маленькі речі, бо у них на великі речі терпіння не вистачає. Тому ми зазвичай робимо якісь такі невеличкі, типу, оце така ніби ключниця, отака сумочка, де можна то прикріпити ключики, і чи це може бути і гаманець, якщо більший. Так. От, наприклад, теж ми робили з дітьми мак, коли до Дня пам'яті, наприклад, отака актуальна штучка. І от дивіться, дуже просто це робиться, я теж принесла. От вирізала 4 пелюсточки, голочкою їх зібрала. От, скріпила до кубки і все. І тут можна прикрасити як бісером, можна прикрасити, можна бусинками якимось. Може і все. І брошка, і брошка може, шовка, і ще докажу. І ось дивіться, отака може бути, отакий може бути крокодильчик, може бути, і це може бути як і брошка, як і на волосся, як не вам хочеться. Головна фантазія, так, вмикати. Дуже, а дуже що таке найпростіше? От може я щось зробити найпростіше зараз з фетру? Що таке от, спершу, от прийшов до вас там дитина, дитина, що ви даєте перше зробити? Ну, для майстер-класів наших ми використовуємо годину-півтора. Так. Як мінімум. Ви за 5 хвилин там чи зробите. Не впораєтесь. Не впораєтесь. Можете повирізати листочки. Ну, давайте я повирізаю листочки. Так, дивіться, а можна от чехол. Дивіться, дуже просто я вам покажу, якщо ви захочете колись зробити захочу. Чи подарувати комусь. От беремо, наприклад, любий фетр і так. Міряєте собі до свого телефончика, от, да. По яким він там ну, у вас якої. Так, подарунок, розрізали. То подешевше фетр, якщо для себе подорожче. Так. Це я. Але це знаєте, такі речі вони роблять наше життя приємним насправді. І ви собі розрізали, вирізали по телефончику і обметувальним швом. І потім вже, як душа бажає, декоруєте. Чи то вишивка, чи то наліпка. Ще є такі наліпки фетрові, теж можна. Тільки не забудьте витягнути телефончик спочатку, коли будемо А можна вишивати. З телефоном зразу подарувати, да. Розумієте? Так що от таке. То таке, тобто, що коли у вас дівчина просить подарувати їй новий телефон, ви їй краще чехольчик з фетру. Бо найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. Отак ось і даруйте. А якщо вона образиться, то значить вона просто меркантильна. І вона не розуміє, що насправді це любов. Любов – це з фетру подарувати. І зразу можна робити висновки, правда? Да. Так. Телефон вона хоче, чехольчик. А вона повинна знати, ага, раз є чехольчик, значить скоро буде телефон. Да. І телефон. Значить, і потім на наступне вже 8 березня зшити її з фетру телефон. Так. Да. Так. Ну, ви вже, я думаю, що ви деякі собі вже взяли до уваги там моменти і вже. А от я теж була вирізала, бо, ну,
А ви що хотіли з цього це, робити? Той самий капелюшок, але теж хотіла вам показати, що цей бачите. А, що він що теж шматочки робиться. Так. Це цупкенький, тому він гарно тримає форму, а це більш м'якший. Можете порівняти. Можете порівняти, попробувати, пощупати. Да, от тобто, це... наскільки це популярно, так, мається на увазі фетр, так, і досить. Майстрині люблять, що маленькі, що великі майстрині. Ну, я ж кажу, просто коли майстрині вже більш займаються професійно, вони шукають такі вже більш, тому що є виробники різні: Корея, Китай і от якби. Чи для себе щось таке робите? Типу декор для свого вбрання, не знаю, можливо, для свого побуту. Так, аксесуари. Так, це сережки. Сережки, які потім вишили, можна бісером вишивати, можна ниточка. Звернули увагу, що тут ще вишито. Я вже капелюшок зробив. Так. Дуже гарно. Так що, бачите, на фетрі можна вишивати і хрестиком, і гладдю. Все? Я вже зробив капелюшок, в мене готовий. Бачите, ви казали півтори години. Так. Ось. Так що капелюхи можуть бути, бачите, які хочете. Хорошо, це недорогий матеріал. Як взагалі дитину, ви думаєте, можна залучити до цього, до такого рокоділля? От що їй таке ось, як її заманити таке? Ну, кажи. Ну, якщо це дитина маленька, то саме краще починати з аплікації. Вибирати якийсь цікавий малюночок і те саме, що робити з паперу, можна зробити все з фетру. Ось, наприклад. Так, да. Ось, наприклад, потім наклеїти його, взяти якусь основу. Ага, найпростіше вирізали, да. Приклеїли. Так, так, хорошо. Це найпростіше. Угу. Вже коли дитина навчиться тримати якусь голочку, ну, там, найпростіше це буде, мабуть. Так, хочемо просто продемонструвати нашим глядачам, так. Кажеш, з аплікації починаємо, так? Да. А далі до чого переходимо? Ну, далі, якщо вже голочку, ниточку, то можна закладинку якусь зробити, можна от чехол для цей. І далі вже по мірі того, як дитина освоює ці техніки, можна вже ускладнювати їх. Вже можна робити тоді ті самі капелюшки, якісь обручі можна зробити з дітками. Ну і теж дивимося, якщо дитина, наприклад, бачить, що в неї є тяга до цього, то можна і ускладнити її ту роботу. От, наприклад, цю квіточку її можна ще обшити, розумієте? Можна ще тут прожилочки вишити, розумієте? А якщо дитина бачить, що їй важко, ну, обходимося мінімалізмом, скажімо так. Тому да, а якщо дуже талановитих дітей зібрати десь багато-багато, щоб вони шили, а ви продавали. Ну, то це вже інша тема. Ви просто бачите, я все в бізнес-сферу перевожу. Я якщо що вам підказую. Як то кажуть, затратно і чи реалізується потім, як то кажуть, можливо, ви їх десь що це комусь... Ні, це доступний матеріал, це дуже доступний матеріал, знову ж таки, різної щільності, різної якості, ну, його можна, ну, кожному собі дозволити купити. Зазвичай формат йде такий А4 в основному, ну, є великі листки, ну, але це вже десь там в спеціальних магазинах, можна сказати, там вже десь. А зазвичай він отакого формату. А взагалі можна отак от рукоділлям, хендмейдом хоч трошки щось заробити? Можна, звичайно. Зараз можна всім, по-моєму. Було би бажання. А що, ще на останнє таке маленьке, коротеньке питання. Що зараз найбільшим попитом користується у хендмейді? Окрім, якщо не брати фетр, якщо щось інше взяти, зачепити. Тобто, що зараз є таке вау-вау ноу-хау? Ну, бісер також дуже дітки люблять плести з бісеру. Фоміран також це новий матеріал. Зовсім новий, але порівняно з фетром він новіший. Теж він цікавий по-своєму. О, і ще згадала валяння. Валяння. Дуже дітям цікаво робити техніку валяння. Так, у нас колись були, да. І мені самому цікаво було. Я навіть жодного питання не поставив. Ну, я валяв. То ви вже робили трошку, валяли, так? Да. Да, пальчики вже робив, да, пальчики от... покололи собі? Так, да, поколов. А як же ж без валяння пальці не поколоти? Тому діти дуже люблять ще валяння. Так, от вони приходять, ну, знову ж таки, робимо невеличку річ, щоб вистачило терпіння. Часу, наприклад, ми там дамо, а от терпіння може не вистачити. Так. Тому робимо якісь теж брелочки, якісь м'які, ну, ці хом'ячки, якісь там мишки. Звірята, ну, такі, так? Знову ж таки, саме. Дякуємо. Дякуємо вам. Сподіваємось, ви... Наші там глядачі візьмуть собі це на замітку. Звичайно, чи то думають, чим зовсім... зайняти дітей, зараз щоб вони не сиділи за планшетами. І в садочку, і в школі. Тепер ви будете знати, як змайструвати ту чи іншу річ за допомогою таких декоративних речей, які, мені здається, можна знайти в будь-якому магазині. Тому беріть собі на замітку, фантазуйте, творіть, і нехай ваша дитина ось поринає в цей світ такої незвичайної ручної роботи.